Хрест гербом тому належить, хто рицером є дознаний. Царю Костянтину за звітяство в гербі єсть приданний. Не для того іж був славний іміл широкоє панство, леч їм ним звітяжал против них і опустил поганство. Звіздами був йому написаний на високом небі, то є дом остроських троє в своєм слушне має гербі. Крест звізди і місяці ж є сі тілесне і духовне, звітяжця тих обоїх неприятелій невимовне. Воєнний рицар з голим мечем готовий до бою, би отчизна й річ посполита била в покою. На прутком коні з копією з мечем стоїш і в гербі, так тя видано пред тим в полі, кожний то носить велбі. Для тих теди двох причин того меча уживай, домових звад утікай, приватних кривд занедбавай. О, возгола альбо ти звітяж, альбо сам умри сміле, за отчизну й річ посполиту биття споминано миле. Узброєний рицару з голим мечем готовий до бою, би отчизна й річ посполита